Вакцинуватися від керованих інфекцій прямо вдома. На Закарпатті стартував проєкт мобільної імунізації внутрішньопереміщених осіб. Переселенці мають можливість отримати щеплення не тільки від COVID-19, а й від тих інфекційних хвороб, котрі входять до календаря національних щеплень. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих, то актуальною залишається вакцинація від дифтерії правця, котру ми повинні всі виконувати кожні 10 років, ну і відповідно всі дитячі щеплення. Дуже актуальна ця тема зараз ще й тому, що в нас тривають все ж таки форсовані раунди з імунізації від поліомієліту, і наразі проходить повторна верифікація осіб, котрі підлягають щепленню. Проєкт ініціювали в Міністерстві охорони здоров'я разом з ВСОЗ. Роботу мобільної бригади розпочали ще в червні. З того часу провели вже більше 600 щеплень. Є графік, коли епідеміологи Центру контролю профілактики відвідують дані місця. Відповідно, відповідальна особа, котра визначена по закладу, це може бути комендант гуртожитку, чи директор школи, чи хтось із місцевої влади. Вони попереджують внутрішньопереміщених осіб, що відбудеться візит, і просять підготувати документацію. Якщо хтось не знає, чи виникають питання, він може буквально разом з епідеміологами сісти, обговорити проблеми, котрі його цікавлять, в тому числі вакцину, яку би він хотів зробити, або та, яка наявна зараз в області. Відповідно, за тими списками, котрі епідеміолог отримує, передає на центр надання медико-санітарної допомоги первинної, і вже планується виїзд мобільної бригади. Ну, зазвичай, між візитом епідеміологів і приїздом мобільної бригади, ну, десь приблизно від 3 до 5 днів. Лікарі вкотре наголошують, вакцинація – єдиний надійний метод профілактики від керованих інфекцій. А війна в країні – тільки черговий привід подбати про своє здоров'я.